Таборів з літнього оздоровлення школярів в області загалом чимало, і Карпатський легіон – лише один із них. Проте від інших він різниться тим, що діти тут не лише відпочивають, але й проходять військовий вишкіл, а опікуються табором правоохоронці. Автомат Калашникова, пістолет Макарова, бронежилети та шоломи – це не іграшки і не муляжі. Це справжня зброя та спеціальне оснащення, з якими до табору прибули представники міліцейського спецпідрозділу «Грифон». У руках дітей зброя знаходитиметься без набоїв та під пильним наглядом. Правоохоронці розповідають школярам про можливі наслідки неправильного поводження зі зброєю. На каблуках. Я то його ногою, так. Ознайомити з будовою зброї, з правилами її використання і з безпека при використанні, при поводженні зі зброєю, я думаю, що донести це до дітей, які можливі наслідки при її використанні і як поводитися зі зброєю, я думаю, що це дітям довести цю інформацію, воно є правильно. У таборі вишкіл проходять діти віком до 14 років. Проте міліціонери стверджують, що навчити дітей користуватись зброєю та азів самозахисту – це єдине, чим можна підтримати прикарпатських вояків на Сході. Вони мають бути впевненими, що їх діти зможуть захистити себе в разі потреби. Я думаю, що це зовсім не зарано, тому що за останні роки нашої незалежності ми втратили таке поняття, як кузня кадрів, і стикнулися от, власне, на Майдані з цією проблемою. Орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту, вдосконалення навичок єдиноборств, майстер-клас із поводження зі зброєю під керівництвом спецпризначенців – це обов'язкова частина навчальної програми. Попри таку насиченість програми, дітлахам вишкіл дається легко. Треба поводитися обережно, не наводити на людей, не стріляти в людей ні в якому разі, дотримуватися всіх правил. Кожен день у таборі розпочинається з виконання державного гімну України та підняття прапора. Ось так на Прикарпатті готують майбутні кадри для правоохоронних органів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал «Рай».